Чудернацький подарунок. Дніпрянка несподівано для себе стала власницею маленького більченята. Тваринку до неї принесла кішка. Про це Ярослава Степаненко написала у себе на сторінці в соцмережі. Дівчина поділилася із користувачами світлинами крихітного пухнастика. Каже, малюк не ушкоджений, травм немає, але дівчина не знає, як доглядати гризуна. Користувачі соцмережі відгукнулися на пости, дали дівчині поради, як годувати малечу. Деякі дописувачі припустили, що кіш... Ішка прийняла білченя за кошеня, тому й принесла додому.